Відкрита трибуна. Чи потрібно дітям робити щеплення? Да, я считаю, что нужно, но это не есть стопроцентная гарантия того, что ваш ребенок будет здоров. Поэтому нужно еще выполнять некоторые критерии для его здоровья. Поэтому нужно совмещать. Так, звичайно, треба. І я би, на мою думку, я б зробив це законодавчо обов'язковим, тому що це несе небезпеку для суспільства, відсутність щеплень. Тому що хвороби, які на даний момент прогресують, це як спалах кору, доказує зайвий раз те, що щеплення потрібні, дуже потрібні, тому що це і жертви, і... Це небезпечно для суспільства. Я вважаю, треба, якщо вона куплена за власні кошти, а не в наших лікарнях. Тому я вважаю, що потрібно. Якщо впевнені в якості її. На 100% нужно или нет, я вам не смогу ответить. Просто это все в зависимости от того, как воспринимает ребенок эти лекарства. Ну да, я считаю, что нужно, потому что чтобы они были здоровы, там ничем не болели. Відкрита трибуна.